Добрий вечір, це «Тема дня» в студії Аніта Рашевська. У Миколаєві відбувся обласний форум на тему впровадження нових механізмів запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі. Сьогодні у нас в студії заступник міністра соціальної політики України Наталія Феодорович та заступник представника фонду ООН у галузі народонаселення в Україні Павло Замостян. Друзі, добрий вечір, спасибі, що завітали в нашу студію. І сьогодні ми будемо обговорювати нововведення у законодавстві, що стосується протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі. Про це сьогодні йшлося на форумі, що відбувся у Миколаєві. Будь ласка, Наталія Володимирівна, Павло Віталійович, з якою метою був організований захід і хто взяв в ньому участь? Доброго вечора. Форум був організований спільно як Міністерством соціальної політики за підтримки Фонду народонаселення ООН, звичайно, за підтримки також наших донорів, це посольство Канади, посольство Великобританії. І в форумі взяли участь представники і керівники обласної державної адміністрації, мерії. Дуже важливо, що серед учасників керівники органів соціального захисту, поліції, системи Міністерства юстиції, охорони здоров'я, системи освіти, оскільки усі ці працівники задіяні в реагуванні і надання допомоги тим особам, які постраждали від домашнього насильства, насильства за ознакою статі. Я лише скажу, що цей форум був покликаний надати поштовх у впровадженні реалізації нового законодавства тут, на Миколаївщині. Наша програма працює в 12 областях України, і ми поступово, крок за кроком, проводимо такі зустрічі, форуми в кожній з областей для того, щоб роз'яснити положення нового законодавства, а також спільно з колегами обговорити ті кроки, які необхідні і для того, щоб це законодавство якнайшвидше було впроваджено, реалізовано і постраждалі мали можливість почути, відчути на собі різницю і те, що допомога можлива, по неї необхідно звертатися і, можливо, шукати виходи з цієї ситуації. У січні цього року набув чинності новий закон про домашнє насильство. Чим він відрізняється від старого закону? Наталія Володимирівна. Сама назва закону про запобігання і протидії домашньому насильству говорить про те, що коло осіб, яких стосуватиметься і стосується новий закон, є багато ширший. Попередній закон стосувався і називався про насильство в сім'ї. Отже, зараз ми говоримо про те, що не лише ті особи, які є сім'єю відповідно до сімейного кодексу, діючої сім'ї, так само і колишні подружжя, і бабця, і дідусь, і внуки, і тітка, і дядько, усі ті особи, які перебувають в стосунках близьких до сімейних, їх усіх стосується цей закон. Що це означає на практиці? Ну, для прикладу, ми маємо, на жаль, непоодинокі факти, коли внук дозволяє собі бити дідуся. Чи, наприклад, невістка чинить насильство по відношенню до матері свого чоловіка. Попередній закон не розповсюджувався на такі випадки, натомість зараз він стосується. І проблема є особливо гострою в зв'язку з тим, що люди, які є близькими один до одного, відповідно, насильство сприймається особливо загострено, особливо болісно і має багато глибші наслідки. Тому це одна з таких ключових новел цього закону. Окрім того, в новому законі дитина, яка є свідком насильства, вважається жертвою насильства. Відповідно, служби в справах дітей, центри соціальних служб, усі інші структури зобов'язані реагувати і надавати допомогу такій дитині. І зараз я хочу звернутися до працівників системи освіти, особливо до шкільних психологів. Будь ласка, зверніть увагу на новий закон, який був проголосований Верховною Радою 7 грудня минулого року. Також прочитайте, будь ласка, уважно постанову Кабінету міністрів номер 658, яка була прийнята 22 серпня цього року. Ці документи говорять про механізм міжвідомчого реагування, взаємодії і роль шкільних психологів і взагалі працівників системи освіти, виписана в 11 статті закону, де сказано про те, що і шкільні психологи повинні виявляти таких дітей, надавати їм допомогу, звичайно, діагностувати ситуацію. Але оскільки допомога повинна надаватися дітям, звичайно, повинні працювати такі психологи і класні керівники із батьками. Це стосується так само реагування і на випадки насильства по відношенню до працівників, які працюють в колективах. Шкільні психологи також повинні з ними працювати. Отже, дитина-свідок трактується як дитина-жертва.
Дослідження, зокрема опитування громадської думки, яке було проведено в кінці 2014-го, на початку 2015-го року, говорить про те, що якщо в дитинстві особа зазнавала насильство чи була свідком, то це має серйозний відбиток на подальше життя. Дуже часто такі діти копіюють роль жертви і перебувають в такій ролі жертви, їм складно вийти з такої ситуації. Тому дуже важливо, щоб зараз шкільні психологи, вчителі, працівники центрів соціальних служб, працівники поліції реагували і допомагали таким дітям змінити моделі поведінки. Ще одна новела – це те, що ми говоримо про право і обов'язок працівників Національної поліції у випадку, коли вони виїжджають на факти домашнього насильства, виписати так званий терміновий заборонний припис – це документ, який дозволяє протягом 10 днів, точніше зобов'язує протягом 10 днів до 10 днів кривднику не спілкуватися з жертвою. Такий документ може бути виписаний як у випадку, коли звертається особа, яка постраждала, так само і на розсуд, власний розсуд працівника Національної поліції. Ще одна новела – це те, що з'являється поняття інше, яке забороняє, яке десь право заборонити спілкуватися кривднику з жертвою на період до півроку. Воно виписується, приймається рішення про це судом. Особа, яка є жертвою, звертається в суд. Протягом 72 годин суддя зобов'язаний розглянути це звернення і прийняти відповідне рішення. Це рішення може бути про заборону спілкування, навіть наближення на певну відстань. І такі судові рішення на Миколаївщині вже виносяться. Але не це ключове. Ключове також і важливо те, що суддя має право і може прийняти рішення про програму, про проходження корекційних програм. Нам дуже важливо не просто покарати кривдника, а нам важливо допомогти йому вийти з такої моделі поведінки. Тому корекційні програми – це програми, які спрямовані на те, щоб скоригувати поведінку людини, яка чинить насильство, і дати шанс мати інші стосунки в сім'ї. Це дуже важливо. Серед новел так само те, що взаємодіють між собою всі структури, які я перелічила, тобто органи соціального захисту, а це центри соціальних служб, служби в справах дітей, управління відповідні, Національна поліція, система освіти, охорони здоров'я, центри безоплатної правової допомоги. І ви, шановні громадяни, якщо ви стали жертвою домашнього насильства, маєте право звернутися до центрів безоплатної правової допомоги, де ви отримаєте професійну консультацію юристів. У випадку необхідності вам буде надано безкоштовно адвоката, який допоможе вам захистити свої права належним чином. Дуже важливо є також проведення інформаційних кампаній, як форм попередження насильства в принципі в суспільстві. Нам важливо змінити модель поведінки громадян. Ви думаєте, це вдасться? Я в цьому просто переконана. Я можу говорити про те, що кінець 90-х років в нашій державі характеризувався тим, що навіть в середовищі експертів взагалі заперечувалося існування такої проблеми, як насильство. Сьогодні не просто суспільство усвідомлює. Я хочу сказати, що закон, який був прийнятий, був підтриманий представниками усіх фракцій і позафракційних, які є в українському парламенті, усі, незалежно від політичної приналежності, депутати розуміють, що це серйозна проблема, що це порушення прав людини, і на нього треба реагувати. Дуже важливо, щоб це зрозуміли депутати всіх рівнів. І зараз я звертаюся, шановні обранці різних рівнів, до вас – і обласної ради, і міської, і міських, і районних, ви зобов'язані відповідним законом, який проголосований депутатами Верховної Ради, передбачати видатки на здійснення заходів з попередження і з протидії домашнього насильства. А це видатки на проходження тих самих корекційних програм, тобто на роботу психологів. Це видатки на створення притулків для жертв домашнього насильства. Це видатки на створення інших спеціалізованих служб, наприклад, мобільних бригад. І ми вдячні Фонду народонаселення, що такі мобільні бригади на Миколаївщині створені і діють поки що за підтримки Фонду народонаселення. І ми очікуємо, що влада перебере фінансування таких мобільних бригад на свої бюджети. Тому, шановні депутати, пам'ятайте про ваших громадян, ваших виборців не лише перед виборами, а й впродовж усього періоду вашого депутатства. Дуже важливо розуміти важливість і складність проблем не лише в сфері житлово-комунального господарства, а й в соціальній сфері. Тому ми запрошуємо вас активно спілкуватися з вашими керівниками управління соціального захисту, центрів соціальних служб і запитати в них, професійно запитати, як в експертів, на що потрібно спрямувати видатки з тим, щоб забезпечити виконання цього закону.
Павло Віталійович, будь ласка, ваш коментар. Я можу сказати, що дуже важливо підкреслити, що українське законодавство стало на сьогоднішній день одним з найбільш прогресивних, і Україна приєдналася до клубу країн, в яких діє законодавство, яке імплементує положення Стамбульської конвенції. Хоча в Україні ратифікація Стамбульської конвенції залишається на порядку денному, але прийняте законодавство фактично відкриває всі можливості для реалізації положень в практику і впровадження. Це не просто слова, тому що це шанс для України, по-перше, подолати явище, яке коштує нам усім, за нашими оцінками, близько 200 мільйонів доларів на рік. Це явище, яке може спричиняти до 600 смертей жінок на рік. Це просто, в кінці кінців, кричуще порушення прав людини. І добра новина в тому, що я погоджуюсь повністю, що Україна має унікальний шанс це питання вирішити. Наші сусіди, наприклад, в Румунії, це успішно вирішують протягом останніх років. Вони, ну, на 1-2 кроки попереду, але ми маємо всі шанси, враховуючи ту динаміку і єдність суспільства, про яке говорила пані Наталя, політичну єдність і таку громадську єдність, наздогнати, як кажуть, перегнати, да, дечому. Обов'язково перегнати. От, адже насправді це робить наші сім'ї і нас усіх просто більш щасливими і здатними переживати ті труднощі, з якими стикається наша країна. Без насильства нам буде краще. І це прості слова, і вони мають спонукати всіх залишити стереотипи, на яких ґрунтується насильство, позаду. А тим, хто страждає, звертатися по допомогу, звертатися в мобільні бригади, які приїдуть з фахівці, які нададуть фахову допомогу. Ця можливість вже є на Миколаївщині, діє мобільна бригада в Миколаєві, діє ще дві по області. Вони по можливості покривають практично всю територію і можуть надавати фахову допомогу саме тим, хто ще не готовий прийти самим до відповідних служб і отримати цю допомогу безпосередньо у себе вдома. Я хочу сказати, що телефони мобільних бригад, да, розміщені на сайті Управління соціального захисту Миколаївської обласної державної адміністрації, можна набрати просто мобільні бригади. В Миколаївській області ви будете мати номери телефонів, будь ласка, користайте. І я хочу сказати, щоб ви, шановні громадяни, мешканці Миколаївщини, розуміли, що насильство не є явище, на жаль, яке характерне для міста чи села. Воно характерне і для мешканців міст, і для мешканців сіл, для людей з вищою освітою і без такої, для сімей дуже заможних і менш заможних. Це, на жаль, явище універсальне, і це величезна проблема, якою не треба соромитися, треба про неї говорити. Треба її, на неї реагувати, треба намагатися зробити все, щоб цього не сталося. До батьків я хочу звернутися і сказати, що ваші діти, якщо вони стають свідками такого насильства, ви маєте всі шанси, щоб ваші діти були менш впевнені, а отже менш успішні в житті, дорослому житті. Тому зробіть, будь ласка, кроки для того, щоб подолати цю проблему і дати шанс вашим дітям і вам самим жити в зовсім інших умовах. Ми поспілкувалися телефоном з юристами і поцікавились, наскільки дієвою вони вважають систему протидії домашньому насильству. Давайте послухаємо. Саме найголовніше – це є профілактика протидії насильства, це є проведення круглих столів, семінарів в школах, особливо звертається увага на розмови з дітьми. Також обов'язкова робота служби у справах дітей, яка має слідкувати за соціальними сім'ями, де насильство більш частіше виникає і, ну, можна передбачити. В звичайних нормальних сім'ях дуже важко це передбачити, тому протидію ми не можемо передбачити, а вже є одна з основних проблем, це є вже притягнення до відповідальності. Саме тому деякі
жінки, діти, ну, даже бояться звертатися до поліції, оскільки не бачать того самого покарання, на яке вони розраховують. Скажіть, будь ласка, на які ще новації у чинному законодавстві і в цьому новому законі треба звернути увагу наших людей? Серед новацій, серед новел – це створення служб підтримки, спеціалізованих служб підтримки, і проблема домашнього насильства вирізняється суттєво від інших соціальних проблем. Окремо стоїть. Так? Окремо стоїть, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про інші соціальні проблеми, в яких застосовується поняття медіації, тобто порозуміння між учасниками проблеми, то тут примирення бути не може, бо не можна миритися з насильством. Може бути зміна поведінки. І це є та суттєва особливість, яка говорить про необхідність створення саме спеціалізованих служб. Тобто служб, які створені спеціально для того, щоб допомогти жертвам домашнього насильства. Це, наприклад, притулки. І особливістю є те, що адреса притулку не є відома для широкого загалу, її адреса є анонімна для того, щоб люди, які отримують цю послугу притулку, мали можливість сховатися і знайти прихисток протягом якогось часу для того, щоб прийняти рішення стосовно подальшої поведінки, переосмислити свою поведінку, дати шанс пересмислити кривдникові таку поведінку. Це ті ж мобільні бригади, які створюються також виключно для жертв домашнього насильства. Це гаряча лінія, над якою ми працюємо зараз і зробимо все, щоб наступного року запрацювала загальнодержавна гаряча лінія. Тобто це особливе реагування на цю проблему, бо воно стосується особливих стосунків, які особливо гостро сприймаються в родині. І, на жаль, ця цифра, яку назвав пан Павло, вона про кількість смертей, вона є абсолютно реальною. Кожного місяця ми маємо жертви людей, які є вбиті в рамках стосунків, в рамках вчинення домашнього насильства. І це як жінки, так і діти, так і чоловіки. І ситуація такою, що жінка протягом багатьох років терпить, а потім її терпець вривається, і, на жаль, вона чинить насильство і смертельне насильство по відношенню до чоловіка, якого вже не сила терпіти. Тому шанс є єдиний – змінити модель поведінки. Буквально два коментарі. Так, перше, це те, що вирішення проблеми цієї і в світі, ну і, звичайно, в Україні потребуватиме об'єднання міжвідомчих зусиль. Це досить складне, насправді, питання на практиці, оскільки дуже великі взаємодії між собою, практичні взаємодії, мають співпрацювати і соціальні служби, і поліція, і медичні заклади, і освіта, і юридична допомога, ну і, звичайно, органи правосуддя. Тому що поліція може зробити свою справу, якщо ці справи будуть вмирати в суді, то не буде виконано одного з цих головних пі – це покарання. Тому що покарання в випадку домашнього насильства, яке тепер стає кримінальним злочином, є важливим елементом. Ми, звичайно, не говоримо про те, що треба всіх посадити, і корекційні програми саме на це будуть спрямовані, але невідворотність покарання і розуміння, що це злочин, дуже важливо. Що стосується притулків, то, знову ж таки, на жаль, у нас є різні форми притулків, і можна розуміти це іноді як тимчасове житло. Скажімо так, функція тимчасового житла не найголовніша. Найголовніша функція, звичайно, захисту. Тому що це установа, куди жінка потрапляє в найгіршому випадку, коли їй треба дійсно фактично сховатися від кривдника, забезпечити захист собі і своїм дітям. Але основна функція полягає в реабілітації. І це процес двосторонній. Якщо жінка має фактично погодитися на програму реабілітації, яка включає і психологічну, але і соціально-економічну складову, таким чином, щоб після перебування в притулку вона не повернулася у жах і світ насильства, вона вийшла в життя без насильства, включаючи, можливо, нове місце проживання, нову роботу, можливо, зміну навіть місця проживання фізично на нове місто чи село, там, де вона просто позбудеться цього жахливого
явище і буде жити нормально. Тому це функція притулку як реабілітаційної установи основна. А те, що, звичайно, під час цей час реабілітації жінці і дитині необхідно жити, ну так, звичайно. До речі, чому говоримо про жінок? Статистика, як кажуть, факти дуже пряма. 90% і більше постраждалих є жінками. Тому будь-які спекуляції на тему про і чоловіки, да, і чоловіки також, але в значно меншій мірі. Жінки все одно більше. Все одно в більшій мірі, хоча ми не відкидаємо цього. Більше того, ми говоримо про те, що, імовірно, кривдники насправді в свій час в дитячому віці або пізніше також були жертвами насильства. І це лише відголос насильства, яке сталося раніше. Тому от розірвати завжди ми говоримо про це розірвання кола насильства порочного. До речі, наш і спеціальний сайт, і сторінка в Фейсбуці, де є інформація, якою можна скористатися, там і телефони мобільних бригад, так і називається «Розірви коло». Я хочу додати ще з приводу міжвідомчого реагування, що закон зобов'язує нас, і ми створимо реєстр випадків насильства, і цей реєстр не є самоціллю, метою його є якраз механізм негайного реагування. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, шкільний психолог виявив дитину, яка зазнає насильства чи яка є свідком насильства, він повинен внести цю інформацію в реєстр, і служби справ дітей мають не чекати листа від шкільного психолога, так як зараз вони змушені це робити, чекати, і коли він прийде, тоді вони реагують. А побачивши ту інформацію, миттєво вони повинні відреагувати відповідно до закону. І так само працівники поліції повинні внести в своє патрулювання щоденне відвідування цієї сім'ї чи цієї квартири, де чиниться насильство, з тим, щоб попереджати можливі подальші прояви такого насильства. Тому дуже важливе міжвідомче реагування. І я хочу зараз звернутися також і до працівників системи охорони здоров'я. Шановні колеги, ви фахівці своєї справи, і ви добре розрізняєте, чи, наприклад, дитина, яка чи доросла особа, яка прийшла до вас, чи зуб в неї вилетів, чи він вибитий. Якщо він вибитий, ви повинні повідомити в поліцію, повинні повідомити в соціальні служби про цей факт. Ви повинні, побачивши, що цей синець, що він не від того, що людина впала, бо ви це розрізняєте, а від того, що її вдарили, також повинні відреагувати, бо це дуже важливо, щоб ми реагували на цю проблему загально усі разом. І сьогодні дуже знаково, що під час нашої зустрічі з мером міста Миколаєва мер наголосив на тому, що важливо, щоб суспільство було не було байдужим. Бо коли ми бачимо факт насильства і проходимо повз нього, ми стаємо співучасниками цього злочину. І закон зобов'язує нас реагувати і повідомляти. І це дуже важливо, щоб ми зрозуміли цю соціальну відповідальність, яка в нашому суспільстві була. Бо в тій нашій первинній громаді, в якій ми живемо, чи в якій ми жили, загально прийнято допомагати тим людям, які потребують такої допомоги. В нас прийнято допомогти там людям похилого віку, в нас прийнято допомогти дітям чи особам з інвалідністю в тій малій громаді, в якій ми живемо. Потрібно цю добру традицію відновити, і дуже важливо, щоб ми властиво були небайдужими до проблем. Тобто відновити це треба починати не лише з дітей, а й доводити це і до дорослих, так? Абсолютно точно. І ми повинні в дітях спонукати і моделювати їм певні моделі поведінки. Ми повинні говорити з молоддю і робити модним ненасильницьку поведінку. Ми повинні пояснити, що в сучасному цивілізованому світі молоді люди не б'ють свою дружину чи свого чоловіка, чи не б'ють своїх дітей. Ми повинні дорослим людям пояснити, що чинити насильство – це погано. Якщо ви будете чинити насильство, ви будете нести відповідальність. Якщо ви є жертвою, ви можете отримати допомогу. Це ті меседжі, це ті повідомлення, які ми хочемо донести сьогодні до українського суспільства і, зокрема, до мешканців прекрасної Миколаївщини. Ваш коментар? Ну, дійсно, насильство, я вже казав, воно ґрунтується на стереотипах. Стереотипах про роль жінки і чоловіка там, в сім'ї, про ті стандартні фрази про «б'є, любить» і так далі. Ну, про те, що ми маємо багато чого доброго і корисного успадкувати.
Але, на жаль, ми маємо і те, від чого ми відмовляємося. І маємо відмовлятися, тому що проходить час, змінюється суспільство, і ми маємо щось залишити позаду, те, що нам не личить зараз і не потрібне. На сьогоднішній день суспільство рівних можливостей. На сьогоднішній день рівні у стосунках, у правах, у можливостях чоловіків і жінок приносять щастя. У нас навіть є така інформаційна кампанія «Щастя в 4 роки». Ми не тільки говоримо про жахливі речі, і про вбивства, і про насильство. Ми говоримо про позитив рівних стосунків, де ми закликаємо жінок і чоловіків мати рівномірність стосунків у сім'ї. Це один із інструментів запобігання насильства, тому що там, де жінка і чоловік рівноправно розподіляють домашню роботу і взагалі мають від цього задоволення, щастя в 4 роки, ну, напевно, там буде, не буде місця для насильства, і, напевно, там знайдуться інші аргументи, окрім там крику, психологічного тиску чи фізичного насильства, для вирішення, звичайно, проблем, від яких не можна уникати. Там уникнути немає ідеальних сімей, завжди мають якісь питання, але завжди можна це вирішувати не насильницьким шляхом. Друзі, спасибі, і хочеться на цій оптимістичній ноті завершити нашу сьогоднішню розмову, і будемо сподіватися, що спільними зусиллями насильство, домашнє насильство обов'язково переможемо. В цьому переконані заступниця міністра соціальної політики України Наталія Феодорович та заступник працівника Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні Павло Замостьян. На все добре. На все добре.